Доброго дня. Ну, ситуація залишається, місто повністю окупованим. Та інформація, яка надходить, ну, в місті більш-менш спокійно. Але разом з тим умови з урахуванням спеки, ну, антисанітарія продовжує дошкуляти людям, створюють там якісь можливості для торгівлі, для того, щоб люди могли приїздити, але більше ніж там кілька тижнів мало кому вдається витримувати, залишаються лише ті, кому нема куди діватися. Начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграмі повідомив про те, що у Лисичанську, який поряд з Сєвєродонецьком, російська влада не веде жодних ремонтних робіт по місту. Я думаю, що в Сєвєродонецьку ситуація не дуже відрізняється від ситуації в Лисичанську, чи не так? Ну, якщо казати про капітальні відновлювальні роботи, то вони дійсно не здійснюються. А якщо казати про окозамилювання, то так, беруть в цивільні будівлі і демонстративно їх начебто відновлюють. Хоча вони повністю відрізані від комунікації, але міняють вікна, красять фасад, ну, така потьомкінська деревня. Ось ці косметичні ремонти, чи вони дозволять людям перезимувати в якихось умовах? Як вони будуть проводити зиму? Враховуючи, що капітальним відновленням ані водогону, ані теплопостачання ніхто не займається, йдуть тільки казачки про те, що відновлять теплопостачальне підприємство, хоча його розібрали вщент, там лише зовнішні стіни залишились, а все обладнання вивезено на металобрухт. Тому окупанти не збираються відновлювати капітально інфраструктуру міста. Скільки мешканців наразі є у Сєвєродонецьку? Ну, самих мешканців самої громади десь близько 15 тисяч. Разом з приїжджими, з роботягами, які приїхали на заробітки з Росії за великими зарплатами, то, ну, мабуть, десь до 20-25 може назбирається разом з військовими. Вочевидь, це буде так званий електорат для місцевих виборів, про підготовку до яких також повідомляв Артем Лисогор в своєму телеграмі. Коли мають відбутися ці так звані вибори? І Артем Лисогор говорить про максимально закритий процес акредитації. Що це означає? Як це виглядає? Взагалі, як і на всіх окупованих територіях, коли вони проводять за вказівкою якісь начебто вибори, ну, фактично це не вибори, це так, це створення якихось там списків, пересчет поголовно людей, які є, заповнення якихось бумажок, папірців, якими потім нібито звітують про проведення процесу. Зрозуміла ситуація. Дякую, Олександре. Олександр Стрюк.